А ви не підскажете, де екзамен з математики? Де екзамен з математики? Я на екзамен запізнююсь. Я починаю. Там зачинено! Там зачинено! Зачинено! Зачинено? Ви що, прикалуєте? Ви можете відчинити вікно? Обережно, бо що ви... Як ви сюди забрались? Я не знав. Добрий день. Давайте руки сюди, щоб ви не впали часом. Дякую. Добрий день. До побачення. Вибачте.